Сьогодні день пам'яті захисників, які загинули за незалежність та територіальну цілісність України. Цей день відзначається цього року вперше. І в гостях програми «Шах і мат» Олександра Каладжіва, військовий волонтер. Олександра, доброго вечора. Чому саме 29 серпня стало днем, коли було на який призначили цей день вшанування? Чому саме цей день обрали? Не інше якийсь, от саме 29 серпня. Ну, для мене, напевно, це більше з 28 на 29 серпня, тому що Іловайський котел почався тоді для мене. А саме сьогодні, тому що 5 років тому, 14-го року, 29 серпня, вся країна дізналася, що наші військові залишилися в облозі, в котлі, з якого не можуть вийти дуже багато військових. Тому, напевно, цей день, тому що саме велика кількість військових загинула за добу. Тобто за період війни з Російською Федерацією, саме 29 серпня 2014 року, найбільша кількість військових загинула від зброї РФ. Є у цього дня символ? Наприклад, там 8 травня, коли згадують жертв Другої світової війни, це червоний мак. Є символ, український символ цього дня? Для мене, я думаю, для більшості людей, які пов'язані з війною, ті, хто не залишився осторонь, ті, хто в цій війні загубив своїх близьких, це є підсолнух. Соняшник. Соняшник, так. А чому саме соняшник? Тому що кожен з тих, хто їздив на схід України, він їде з Дніпропетровської області до Донецької, вони їдуть скрізь сонячні поля. І я ще розповідали, що коли було оточення і точилися бойові дії, соняшники – це було місце, де можна було сховатися, і де військові, щоб зійти з траси. Такий символ, але я вважаю, що в тих подіях, які відбувалися 5 років тому, неможливо було сховатися. Тому що наш ворог, він гатив з різного калібру, він стріляв по наших хлопцях, по наших захисників. Більше та менше помітний у соняшниках? Не було такого місця, що це було непомітно. Тому що це був квадрат, який був оточений з усіх сторон. Просто не визначаючи ціль, стріляли з різного калібру. Тому може бути так, що просто пощастило тим, хто десь ховався і десь не долетіло. А чому вони, росіяни, російські війська, це робили? Є, наприклад, 42 стаття Кримінального кодексу Російської Федерації, яка визначає, що якісь дії, незаконні дії, якщо вони навіть зроблені з приказу, все рівно за ці дії буде покарано люди. Ось ці військові, вони розуміли, що рано чи пізно… Дивіться, я думаю, що якщо наш ворог в обличчі Російської Федерації наплював на міжнародні договори, які були вже там багато років, десятків років, да, підкріплені підписами, то для них свій закон нічого, якщо міжнародний закон нічого для них не мав такої ваги, то насамперед військових, яких відправляли на нашу територію або їм давали наказ стріляти з території Російської Федерації. Ми знаємо, в 2014 році це дуже багато було таких моментів, коли Росія зі своєї території, з Ростова, стріляла по українських військових. Тому я думаю, що для них це не мало значення, порушують чи вони закон своєї держави, чи порушують вони закон нашої держави, чи порушують вони закон міжнародний. Вони просто йшли, тому що був такий наказ.
Вони не розуміли, там, знаючи історію, там, у школах вивчаючи, наприклад, там, ні. Я думаю, історія – це така річ, яку насправді викривали ще до нас. І для Росії, я як людина, яка навчалася в Росії, можу сказати, що вони роблять історії під себе. Ну, вони ж мали розуміти, себе. Що тепер, ну, був Третій Рейх, були нацисти, озброєні, військові, які мали вдачу, але потім вони... Вони вважають, що ми нацисти. Вони вважають, що ми нацисти, що ми фашисти, що ми нарушили, порушили право на волевиявлення. Навіть, ну, ми можемо приклад взяти так, чому це все сталося. Тому що вони зробили акцент на тому, що ми заперечуємо і не даємо право російськомовним висловлюватися в формі російської мови. Нема ж такого, не було. Вони... У нас немає. Не було такого. Я вільно спілкуюся українською мовою, російською мовою. Останні 4 роки я вивчаю українську сама по собі. Зараз я з вами розмовляю українською. Вважаю, що це моя державна мова, але мені ніхто не до того, не зараз, вже 5 років війни, не заважає вільно розмовляти російською мовою. Тому це був привід, просто привід для того, щоб зробити захист русскоговорящего народу. Ну, от вони вважають себе правим. Вони вважають, що вони вбивають поганих людей, відстоюють якесь право. Я кажу не про Путіна, не про російську верхушку, а про тих солдатів, які там воювали, які вбивали українських. Ну, я вам скажу, що насамперед, в 2014 році я багато спілкувалася з переселенцями, які сюди приїхали. Здебільшого це були дуже забезпечені люди, які мали свій бізнес. Вони сказали так, що всі нормальні українці з Донецької, з Луганської області приїхали на територію України виїхали, і вивозили бізнес, якщо була змога, да, там, якщо це може производство якесь таке, вони вивозили. І вони казали, що там залишилися тільки ті, хто не знайшов себе, як соціально не знайшли себе, це асоціальні люди. Це асоціальний слой людей, які не працювали, яким це було на руку. Хаос, мародерство і війна. З такими несоціальними дуже добре і успішно порається поліція. Вони будь-де є, з ними порається поліція. Але якщо ось таких озброєних надати їм автоматичну зброю, артилерію, гради, якщо інша держава їх, ну, то вони набувають певної сили, якщо підтримані регулярно військами. Послухайте, то ми маємо... щоб справлятися з більш-менш військовою технікою, ти повинен мати рацію, як з нею справлятися, як рацію вміння. Рацію не в плані рацію, а в плані рацію ти маєш розуміти, як з нею справлятися, як стріляти, що робити. Тому для цього слоя соціальних людей просто прийшли кадрові військові Російської Федерації, які надавали їм практику, які вчили їх. І ми ж розуміємо, що людські фактори і людська оця кількість, вона ж має колись закінчитися. 5 років війни. Якщо з нашої сторони вже загиблих більше 10 тисяч, то ми розуміємо, що там їх теж багато, а можливо ще більше, ніж у нас. Якщо про загиблих в Україні, загиблих згадують. Це герої, яких пам'ятають, наприклад, німці, які загинули під час Другої світової війни, їх ніхто не пам'ятає. Немає там братських могил, ну, якісь там могили, пам'ятники, оце тут війська Вермахту воювали, такого нема. Вони загинули мільйонами, їх ніхто не пам'ятає, не згадує взагалі. Так само і військових російської регулярної армії, які мають там дітей, друзів, батьків, які загинули тут, в Україні, яких вбили, тому що, да, вони вбивали українців, але не гинути вони не могли, їх також активно вбивали. Ну, вони ж дійсно гинули. Їх, наша армія також була озброєна, не так якісно, але вони все рівно вбивали. Все одно окупанти гинули. Їх ніхто там не пам'ятає. Ось як з цим жити? Тобто родина, ну, звичайна російська родина. Наскільки я знаю, російських військових їх доставляють до їх рідного міста, але їх ховають тихо. Знаєте, як казали, а у руского... спецназа, ні таблички, ні граба.
Ну, це вот. Коли він загинув, йому нічого, але рідним. Оце у них був син. Послухайте, в них так працює спецслужби, що просто родин заставляють мовчати. З приводу того, що їх родичі, регулярні російські військові кадрові, які поїхали якби на навчання в Ростов, але так вийшло, що вони вже зупинилися на українській території, їх заставляють мовчати. Тому що у них вибору нема, чи вони мовчать, чи вони просто пропадуть, як і більшість російських опозиціонерів, які виборюють свою правду, вони чи зникають, чи їх сажають, чи їх репресують. Тому і так же і з родинами військових кадрових російських, які загиблі у нас на території України. А ті офіцери, які вижили там, солдати російські, вони розуміють, що постійно такого так продовжуватися не буде, що колись Путін не буде Путіна, як не стало там Івана Грозного. Вони розуміють, що це колись закінчиться. Більшість військових кадрових, які потрапляють на територію України, вони дуже жалкують з приводу того, що вони з'явилися на нашій території. Чому? Тому що коли їх відправляють, їм кажуть одну історію, що тут бендерівці, фашисти, які там роблять якісь такі дії. А коли вони потрапляють на нашу територію, вони деморалізуються. Чому? Тому що вони бачать, як є. Що вони не на своїй території. Що немає ніякої такої дійсної там держави, яка могла би стати незалежною, так як ми є незалежною державою. Ну, там немає нічого, і щоб як ви думаєте, військовому кадровому, я як дочка військового, як онучка військового і правнучка військового, можу вам сказати, що любов військового буде деморалізувати та ідея, що він прийшов на чужу землю. Тому що коли ти захищаєш свою землю, от як показала практика 14-го року, у нас нічого, не було. Нацисти, наприклад, були дуже задоволені, коли приходили на інші землі, вони були щасливі. Ну, я вам скажу, наприклад, мою бабусю покійну, 7 дітей моєї прабабусі спасли нацисти. Вони побачили, що діти 6 вимерла і залишилася одна дитинка, і вони дали ліки моїй прабабусі, щоб спасти мою бабусю. Вони різні, да, дійсно були, тому що велика. Ну, будемо сподіватися, що ці російські військові, які що вони не загинули, не покалічилися, то вони будуть морально відповідати за те, що скоїли, те, що підкорилися незаконним приказом, там слухаючи свого Путіна. Повернемося до України. 14-й рік, кінець серпня. Де ви були в цей період до 29-го числа? Ось де ви перебували, чим ви займалися? Були волонтером, ще не прийшли. Де ви були? Я у другій половині почала серпня волонтерством з квітня 14-го займатися. Тобто потім так дії. Ну майже так, що могла, то робила. А потім зробила такі перерву таку, тому що в мене там були родинні обставини якісь. Але пройшло літо, і я зрозуміла, що я не можу стояти осторонь цього, що проходить в моїй країні. Чому не можете стояти? Ну не можу, тому що це моя країна. Хоча я багато років... Ви сплачуєте податки, які формують. Чому? Дивіться, от ви... я була мамою маленької дитини, я була в декреті, я з родини військових, я народилася на окупованих територіях Російської Федерації в свій час, ще в Радянській. І на це... Донеччині чи в Луганщині? Донецьк чи Луганщині? Ні, я Курильські острова. Це окуповані території, які є власністю Японії, але було окуповані Російською Федерацією. Але я вам скажу так, що я дуже багато прожила в Росії. Я завжди з гордістю казала, що я руска. Ну і прізвище таке не... У мене болгарське прізвище. Кому? Але мама моя українка етнічна і, напевно, кров є кров. І тому, коли я побачила окупацію Криму вже, я зрозуміла, що це слід Росії. Я ще це побачила наприкінці Майдану, потім був окупований Крим, для мене це дуже болюча тема. І я хотіла хоч чимось допомогти. І спочатку я допомогла, як могла, там якісь організаційні моменти. А потім я із родинних обставин так трохи відійшла.
І вже наприкінці липня я зрозуміла, що я не можу бути так осторонь. Тому знайшла таке маленьке повідомлення, що потрібні руки в шпиталь військовий. Я прийшла в військовий шпиталь, який знаходиться... Це на Староказацькій? Так, на Староказацькій. І це було десь 1 серпня. А 28 серпня мене поставили на перше нічне чергування. Тому для мене Іловайськ... звичайне так, чергування. Не всі дівчата, які приходили допомагати в шпиталь, дівчата, хлопці виносили. Ну, дуже важко було, тому що було дуже багато поранених, дуже багато праці. І це фізично та морально було дуже виснажливо. Тому мене поставили вже там десь 20 днів я ходила в шпиталь, і мене поставили чергувати на нічне чергування. Ну, це там дослужилися так? Так, можна сказати так, тому що не всі витримували це. І так це сталося... Це коли 28-29, коли найбільше удар російський? Так, сталося, що 28 серпня було моє перше чергування в шпиталі. Зранку 28-го ви... Ні, ввечері я прийшла. Тобто, з 28 на 29-те. Якщо для України 29 серпня – це початок Іловайська, для мене це було 28. Тому що ночі до 24 години, 29-го ще, тобто 28-го до 29-го, вже пішла більша кількість поранених, які вже почали розповідати про те, що вони в облозі, що вони в котлі, що вони не можуть вийти, і хто виходив з пораненнями, вони, ну, з'являлися на шпиталі. Це було... Як ви це переживали? Ну, там, порізатися, там, побачити кров, це якийсь стрес, а тут люди, мінно-вибухові зриви. Послухайте, я вже ходила 20 днів в шпиталь, я вже звиклась з того. Ну, такої тому... кількості не було, як 29-го. Ну, кількості, може, не було, але ми розуміли, що ми не знаємо, що може бути завтра. Що завтра може можуть прилетіти сюди російські... Ну, снаряди якісь там. Самольоти і просто почати гатити з нас з ракет якісь хімічних, як ми бачимо в Сирії. Тобто це ви не теоретично, що можуть, а ви це практично знали, що вони можуть прилетіти, щоб скинути? Ну, вибір був такий, чи ти, тебе з'їсть страх, і ти нічого не будеш робити, чи ти вийшов і робиш щось для того, щоб побороти той страх і побороти ту агресію, яка йде сюди навалом. Я вийшла. Я не знаю, змогла чи не змогла, це не мені вирішувати, але я знала, що я не можу там здаватися, і тому я добу прочергувала. З 28-го по ніч 29-го я була в шпиталі. Які були відчуття? Відчуття? Стан, ну, коли я бачила... Психологічний, фізичний? Фізичний був втомлений. Психологічний ми цього не відчували в шпиталі. Ми це могли відчути вже вдома, коли приходили. У нас не було права відчути якусь втому психологічну чи фізичну. Тому що ми бачили, що хлопці, які поступають до шпиталі, їм було набагато важче. Вони були без кінцівок, вони були... деморалізовані, тому що вони бачили зраду, вони бачили загиблих своїх побратимів, вони бачили те, що не дай Бог нам комусь побачити. Зараз з тими військовими, які поступали до шпиталю, ви якось пересікаєтеся, спілкуєтеся, як у когось склалася доля? Про них забули, не забули? Ось ті герої, які були... Про них пам'ятають чи соцвиплати? Послухайте, їх пам'ятають ті, хто бореться зараз. Хто почав боротися, не опустив рук досі. І йде всупереч всьому вперед, до перемоги. Вони не забули і вони не забудуть. Я також не забуду, тому що для мене, напевно, це найвелика така травма. Ну, чи, я не знаю, може не травма, може це якийсь для мене, як сказати, опит? Досвід. Це досвід для мене, якийсь такий дуже важкий, але він є, і я нікуди його не діну. І це, наприклад, для мене, саме
таке важке, що було за 5 років волонтерства, це то, як ми зустрічали Іловайськ. Тому що ми бачили хлопців, які зустрічалися пораненими в шпиталі. Одних привозили, інші вже були. Вони зустрічалися і раділи тому, що живий, просто живий. Неважливо, наскільки він поранений, важкий, з ампутаціями чи ні, але вони бачили один одного і раділи тому, що вони живі. Вони розповідали історії, які, напевно, ніхто ніде не скаже. Про те, як виходили, скільки було загиблих. Навіть сьогодні звучала зранку на панахіді пам'ятальні фраза в тому, що їх було 366. Вбитих. Вбитих. Я думаю, що їх було набагато більше. Тому що те, що хлопці розповідали, це були просто поля усіяне тілами загиблих та поранених. І вони виходили через це. Хлопці, які не були поранені, які там не постраждали, не там кульових, мінно-вибухових поранень, але які були на війні, які воювали, які там боронили Україну, вони також зазнають травм, психологічних травм. Тому що коли стріляє артилерія, коли поруч стріляє, це коли там гинуть, збухає міни, це травма, ну і все інше. І з такими хлопцями ви пересікалися, як їм допомогти? Ну, більшість хлопців, з якими я спілкуюся всі ці 5 років, це хлопці, які чи були поранені, чи були в полоні, чи були і поранені в полоні. Вони для мене приклад, тому що вони теж не склали рук. Вони не здалися, вони працюють, вони допомагають волонтерам, вони допомагають військовим, вони мають родини. І це великий приклад для мене, тому що якщо вони пройшли у той ад полону, ад виходу з котла, і вони не здалися, то це великий приклад для мене. Тому що якщо вони це пройшли і не здалися, то я не маю права здатися. Ну, я не знаю, я дуже мало знаю хлопців, які були в Іловайську, які не були пораненими. Я знаю дітей, батьків, які не повернулися сьогодні. Я також зустріла Сережку, який, будучи на 14 років, він був школяриком школи з медичним уклоном, який приходив до шпиталю та допомагав нашим лікарям в операційних. Його батько тоді був в батальйоні «Дніпро-1», він зідзвонився з ним по моєму телефону. І потім в одну мить він сказав, що батько не виходить на зв'язок. Батько помер? Так, батько. Як син це пережив? Вони досі не вірять, тому що батько був дуже розвиненою людиною, він займався альпінізмом, він займався тим, що виробляв ножі, якісь там штуки військові. Але вони досі не змирилися, і сьогодні я бачила сина цього воїна, загиблого героя, дійсно героя. І він вже сам герой. Він вчиться на військового медика, він став батьком. Сьогодні, коли він побачив мої сльози, він обіймав мене і казав: «Не плач». Показав мені свою дитинку маленьку. Це значить, що життя продовжується. Ну, життя продовжується, не дивлячись на те, що війна вже 6-й рік не закінчується, але ми маємо право і я вважаю, що ми маємо право не просто жити, а продовжити життя справжніх українців. Волонтерський рух активний був на початку війни, дуже активний, тому що постійні сирени, постійна інформація з фронту підштовхувала людей до волонтерської діяльності. Зараз як з волонтерським рухом в Дніпрі? Активний, неактивний, менше, більше? Яка ситуація? Менше, набагато менше, ніж 14, 15, 16. Потрібні волонтери? Він стухає. Так, потрібен, тому що я не можу сказати, що на рівні військової медицини військовий шпиталі забезпечений. Сьогодні військовий в шпиталі сказав, якщо не волонтери, то ми б не могли сходити в туалет. Просто взявши там туалетний папір у нас на волонтерському пункті. Так, армія забезпечена більш-менш.
Але волонтерство стало трохи іншим, тому що для хлопців насамперед не сама гуманітарна допомога потрібна, як просто моральна підтримка. Коли хлопці бачать, що волонтери приїжджають, що вони привозять щось від народу, народу, який вдячний за те, що на схід, чи вони бачать, що волонтерський пункт в шпиталі, чи там Мєчникова в лікарні працює. Коли вони бачать, що волонтери приходять до них, приїжджають на схід, неважливо, де це. Для них це мотивація, тому що вони бачать, що їх народ вдячний їм за те, що вони віддають своє життя за наш мир. Оце важливо. День вшанування пам'яті загиблих. Чим це просто офіційний день, щоб відзначити? Чи цей день дуже важливий для родин загиблих і для українців, які взагалі там ніколи не були, не приймали участі в бойових дій, знають про війну з телебачення, таких більшість. Ось цей день вшанування, для кого він особливо важливий і чим? Послухайте, це повинен бути один державний день, коли ми не тільки ті, хто пов'язаний з війною. Хто взагалі не пов'язаний? А хто не пов'язаний, слухайте, якщо вони не бачили 5 років війни, то вони не побачать навіть зараз, коли є один день пам'яті. Я вважаю, що це повинно бути на державному рівні, коли до Алеї Слави приводять дітей, школярів, студентів, школярів. Так, ти можеш не піти. Тобто це не потрібно бути, що ти повинен. Тобі повинні сказати, що завтра день пам'яті. Вшануй хлопців, які загинули за твій мир. За твоє мирне небо, за те, що ти можеш сходити до школи, до садочку, там, неважливо. Це, по-перше, залежить від родини, від батьків, да? І що вони в тебе вкладують. Якщо моя дитина знає, що війна, а в його класі більшість вони не знають, що таке війна. Тому неважливо, буде це один день чи ні. Для нас може бути кожного тижня день вшанування, ми будемо ходити, тому що нам болить. А тим, кому байдуже, ті, хто не розуміють, що це, я для них би, можливо, влаштувала би екскурсію і показала, що таке російський мір, руський мір, скажімо так, в тих містах, де було гарно, де було затишно. Я сама жила в Донецьку в 13-му році, я можу сказати, що там було гарно. І в тому місці було все. І ті, хто це розумів, вони зараз живуть тут, на нашій території. А ті, хто не хотіли це розуміти, не хотіли жити, вони воюють за ту територію. Ну, будемо сподіватися, що порозумнішують люди, що росіяни зрозуміють, що так жити не можна, що не можна там вбивати там своїх сусідів, і якось розберуться зі своїм режимом, чому розберуться тихо, мирно. Тому що на прикладі своїх друзів з Росії, то в 2014 році вони мали одну точку зору. Вони кричали «Крим наш», «Ти Бендерівка». А зараз вже 5 років пройшло, і вони вже мають іншу думку. І ми бачимо вже по настрою народу Російської Федерації, так ми бачили, що вони більш активні стали свої позиції, що їм не дуже до вподоби режим свого імператора. Але ми розуміємо, що навіть вони не можуть нічого вирішити. Не може вирішитися отак. Тому ми чекаємо просто, так не можна казати, як християнка, скажу, що не можна, але я чекаю смерті того імператора, який принес до мого дому смуток, кров та біль. Треба розуміти, що після цього, після там кінця, знову почнеться якась смута, і Україні ще треба до цього готуватися, тому що те зло, яке існує, воно... Послухайте, якщо ми не були відповідальними громадянами своєї країни 25 років, з моменту того, як ми стали незалежними від... 14-й, тобто 4-й рік була від там, помаранчева революція. Слухайте, нас нічого це не навчило. Якщо нас 4-й рік не навчив, якщо нам зараз дали другий шанс, то якщо ми 25 років, а то і більше, да? Я вважаю, що більше історично, ми більше як почали втрачати свою етнічність, то я вам скажу, якщо ми зараз не зрозуміємо це,
то це буде повторюватися. До того, до тої миті, поки ми не знайдемо свою етнічність. Будемо сподіватися, що дні пам'яті, вони не змусять, а вони будуть поштовхом, щоб люди розуміли, щоб пам'ятали, що це наша Україна, це своє, не чуже, і треба боронити те не чуже якесь, а це своє. І своє благоустрій, своє життя заборониш ти, боронячись Україну. Вам велике пасибі. Дякую. Сьогодні в гостях у нас була Олександра Каледжива, військовий волонтер. На все добре, до побачення.